Нагорода знайшла свого героя. Учаснику бойових дій в зоні АТО Олександру Юзюку вручили державну відзнаку. Героя нагородили медаллю захисника вітчизни, підписаною президентом України Петром Порошенком. Бойовий шлях чоловіка довгий та складний. Товариші підтримують побратима, пишаються і наголошують, що нагорода цілком заслужена. Буквально в суботу я повернувся з відрядження зони проведення антитерористичної операції. І ця медаль передав командир батальйону. Сам пан Олександр нагороді зрадів. Навіть вдома він не забуває про товаришів, які ще перебувають в зоні АТО. Хочу поблагодарити своїх бойових собратимів, звісно, що там знаходяться, щоб швидше поверталися до сімей, до рідних, до близьких. Ну, поздравити їх з прошедшим праздником Дня захисника вітчизни. Герой подякував за таку нагороду і пообіцяв вкотре боронити нашу країну, її честь та гідність. Сказав, що завжди готовий повернутися на передову.